Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами на кухні. Так, це у нас фарш, сюди додала мельний перець, сіль, сушений часник і свою приправу суху. Там що є, кріп, петрушка, ну вся зелень. Ось таку приправу сюди додала. І будемо зараз готувати смакоту. Так, нарізала тонесенькі ось такі полосочки кабачка. Тим, що в ножах ото було, що нарізати можна. Дуже ним гарно. Так що це воно мені хитається в той час. Від стола трошки відсуну, але не так буде хитатися. Ось так. І зараз будемо робити рулетики кабачкові. Ось. І тоді будемо їх обжарувати. І жарити, жарити. І смакувати. Ось так. Ось такі то байки. Так. Беремо фарш. Ну, а поки я буду показувати, як я кручу рулетики. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Нажати лайчик. Якщо вам сподобалось відео, ось. При можливості не забудьте поширити моє відео в других соцмережах. От. Якщо є питання, задати питання. Я, якщо знаю на нього відповідь, з радістю відповім. І як підписується, не забудьте нажати дзвоник. А то було так, що, ну я ж підписана, а мені не приходить, коли ти в стрім виходиш, не приходить, коли ти відео викидаєш запізненням. Я кажу, ну а дзвоник ви нажали, а який дзвоник? Ну кажу, той, що там, де написали підписатися, треба ще нажати дзвоника, щоб він був темненький. А то його треба, кажу, треба. Тоді, кажу, будуть приходити вам всі сповіщення. Ну і все, виправили помилку. Так що, ось таке то діло. А як підписатися? Нажати, там слово пише, під відео, підписатися, нажати, підписатися, нажати дзвоника. І усе, і будете ви вже підписані. Так що, ось такі діла. Таких ми зараз рулетиків накрутимо. Я вже всі покручу. Це в мене один єдиний кабачок. Трошки менший от цього. От. Бо з цього ми зараз ще щось друге приготуємо. От тих рулетиків раз поїсти буде всім. Багато не буде. Трошки треба м'яса довхати з краю. Ось. Замало. О. М'ясо в мене фарш козячий. По моєму, що козячий. Ну, я не буду спорити. Може бути і свинячий. Бо я не мала де положити, зіпхала всі торби докупи. Ну, вроді ж то, дивлюся, та й козячий фарш. Так що ось таке то діло. Ось такі рулетики ми накрутимо. Ну, а тоді ще що з ними будемо робити, я покажу. Ходять дуже смачні. Ось. Ось таке тоді. Ну, дуже добре з тих ножів, що я заказувала. Ось та його, різати ті полоски. Дуже тоненько ріже. Ось. Дуже гарно виходить. Руками так би я не нарізала. Вона така файна, широченька і файно ріже. Ну, ще треба тільки наловчитися нею користуватися. То ще теж факт. Бо перші в мене не виходили. А потім вже пішло діло. Ось так.
накручуйся. Ось такі то справоньки. Ладненько. Я накручу, що буду далі робити, тоді покажу. Так, вибила 3 яйці. Щіпка солі. Трошки перцю. І зіб'єм. Так. Тепер беремо оці рулетики. Обмачуємо в муці. І тоді в яйці. І тоді на пательню з олієм чи з маслом, хто з чим хоче, і обжарюємо. Так, ось така у нас смакота вийшла. Посмакуємо. Я люблю з кетчупом. А хто не любить з кетчупом, їжте з гірчицею, хроном, хто з чим хоче. М'ясо виходить дуже соковите, кабачок дуже смачний. Так що, кому сподобалось, готуйте, смакуйте. Дуже смачно виходить. Всім гарного дня і мирного неба. Хто буде готував, всім смачного. Я жарила під кришкою на олії. Дуже смачно виходить, хутко прожарюються і дуже виходять ніжні і сочні. Так що, хто ще так не пробував, пробуйте, готуйте. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. При можливості не забудьте поширити моє відео. І якщо вам сподобалось моє відео, напишіть коментар, поставте лайк. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.